25-річна Маша розповідає про перші спортивні успіхи. Вона не побоялася дистанції 100 метрів і пробігла першою. 4-річній Жені не так пощастило. Її всю дистанцію підганяла мама. Але прибігли дівчата останніми в категорії «Діти». У мене дідусь і папа. Спортсмени. Майстри спорту з легкої атлетики. Майстри спорту. Сьогодні перша моя 100 метрів. Розминку я не встиг ще зробити, тому що до основного старту ще є час, хвилин 50. В легкій атлетиці 24-річний студент Сергій багато років. Спеціалізується на дистанціях 100 і 200 метрів. На відміну від хлопця, 16-річна Алла не легкоатлетка, а волейболістка. Я любити, тому що це тренує виносливість, тримає мене в хорошій формі. Я бігаю, тому що це мені допомагає бути красивим. Кожен у спорті шукає своє. Для людей з обмеженими можливостями, які також цього разу взяли участь в Олімпійському дні, це свято. Стараюсь на тренірки вкладатися на максимум, для того, щоб виходити на старт і доказати, що я достойний бути чемпіоном. Сьогодні я брала участь перший раз, ну, понравилось, звісно. Ну, не змогла самостоятельно, але зато радісна. Настанови учасникам Олімпійського дня у Полтаві, яких зібралося майже 500, дали чемпіон Олімпіади 80 Володимир Кисельов та діюча спортсменка у свої 78 Анастасія Донікова. Ми повернулися кілька днів назад з походу байдарочного трьохдневного по Пслу. Прекрасні краєвиди, спорт, прежде всього, здоров'я, психологічна заповненість, організованість. На 100-метрівку вийшли найменші – діти від 3 років. Пізніше свої сили випробували молодь, професіонали і люди з обмеженими можливостями. Крім забігів, на заході провели конкурс знавців олімпійського руху та багато різноманітних майстер-класів. У нас є традиційні учасники, представники з області, це Горішній Плам'я, це Карловка, це Харол, це Диканька, це Миргород, як і Полтава, також Полтавський район. Аплодисменти призерам! Уперше за 36 років на рахунку Полтавщини медалі Олімпіади. У Ріо в 2016-му постаралися уродженці Західної України, але які тренуються тривалий час у Горішніх Плам'ях – Тарас Міщук та Дмитро Янчук. На Олімпійському дні в Полтаві вони нагороджували маленьких і дорослих чемпіонів, також мотивували до нових перемог. Богдан Казирід, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини.